Практика чую, говорю, доношу. Мета практики ясність комунікацій, зменшити непорозуміння, підсилити вплив слів. Згадай одну ситуацію зараз, де тобі важливо, щоб тебе почули і зрозуміли. Дай відповідь собі на 3 запитання. Відповідай швидко, не аналізуй. Перше. Що я насправді хочу донести? Друге. Що зараз може бути важливим для іншої сторони? Не оцінюй, просто конкретний факт. Третє. Яку одну думку я хочу, щоб людина забрала з розмови? Тепер скажи собі, я говорю ясно, я слухаю уважно, я залишаю простір для відповіді. І зроби один спокійний вдих і збережи цю ясність для наступної розмови.